В Івано-Франківському медичному університеті – новосілля. Напередодні 1 вересня викладачі та студенти кафедри мовознавства перебралися у новий учбовий корпус. Відреставровані аудиторії розміщені на площі в 1000 квадратних метрів. Такого розширення в університеті чекали з нетерпінням, адже раніше доводилося тіснитись у старому приміщенні. Нині з'явився простір для повноцінного навчання і наукової діяльності. Університетську кафедру мовознавства ректорат вишу з-поміж інших дисциплін вважає ключовою в навчально-виховному процесі. Взагалі всі кафедри важливі, але та кафедра, яка дає старт навчальному процесу, та кафедра, яка дає підґрунтя національної свідомості. І от ми давно мріяли про те, щоб розширити цю базу цієї кафедри і зробити її в таких умовах, яких би було не стидно перед Україною, перед своїми товаришами, викладачами, ну і майбутнім, яке прийшло до нас з нашими студентами. Тут є 16 навчальних кімнат, 2 викладацьких кімнати, 1 методична кімната. Крім того, тут є кафетерій, службові приміщення. Керівництво кафедри мовознавства ретельно контролювало перебіг облаштування нового корпусу. Доцент Марія Гуцул зізнається, тепер буде більш комфортно і для викладачів, і для студентів. Вже 15-й рік вона викладає на кафедрі, відтак достеменно знає її потреби. Каже про нові наукові розробки в сфері мовознавства, розширення бібліотечного фонду, надання якісних послуг для студентів. Університет розширюється. З кожним роком він дарує нам, я рахую, що все ж таки дарує, все нові можливості, все нові території, все нові відкриття. Надає можливість працювати із студентами, і науково. Стимулює нас до того, що ми дійсно називаємося вищим навчальним закладом. Івано-Франківська кафедра мовознавства – єдина в українських медичних вишах. Тут навчаються чимало іноземних студентів. Викладачі кафедри є авторами численних монографій, словників, наукових статей, рецензій, а також різноманітної навчально-методичної літератури. Ольга Цьома, Ігор Духович – окрема тема.